Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини. У студії Богдана Сарабун. Сурдопереклад Надія Коцовська. Тернопільський дитсадок номер 12 закрили на карантин. Його роботу призупинили через випадок коронавірусної інфекції в працівниці, розповіла начальниця міського управління освіти і науки Ольга Похиляк. За її словами, захворіла методистка цього дитсадка. Останні три дні минулого тижня її не було на роботі. 34 працівники, серед яких 10 вихователів, нині на самоізоляції, каже головна спеціалістка з питань дошкільної освіти міського управління освіти і науки Ірина Антонюк. Вчора нам повідомили про цей випадок, проведена дезінфекція, всіх контактних осіб встановлено, вони зараз спостерігаються під наглядом своїх сімейних лікарів, батьків проінформовано. Цього ми не можемо сказати, наскільки буде самоізоляція, це все буде видно від того, як буде вона проходити, як нам дозволять медики. Також, за словами Ірини Антонюк, на самоізоляції 50 дітей, які минулого тижня відвідували дитячий садок. Решта, 144 дитини, можуть відвідувати інші садочки міста. Якщо лікарі їм про це дозволять, тому що вони повинні для того, щоб відвідувати дошкільний навчальний заклад, вони повинні принести довідочку від лікаря про те, що вони здорові, в контакті з хворими на коронавірус не були, всі щеплення мають. Звичайно, якщо батькам буде необхідність, ми будемо їх забезпечити іншими садочками. На сьогоднішній день звертань від батьків 12-го садочку, звернень від батьків 12-го садочку не було, тому як будуть, будемо вирішувати. Як розповів лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев, працівниця дитсадка контактувала з хворим на коронавірус. Інфекцію в неї підтвердили 8 червня. У контакті з нею також перебували 13 людей. Чи обстежуватимуть їх на коронавірус, розповів Володимир Паничев. Першочерговими є медичне спостереження, оцінка стану здоров'я контактних і призначення лабораторного обстеження за показами. Виходячи з того, що останній день контакту в цьому садочку працівниці з рештою персоналу був 3 числа, то починаємо відлік 14-денного терміну з 4 червня. І якщо протягом цього періоду будуть підстави для обстеження, ми його проведемо. В цілому питання обстеження дітей та персоналу буде вирішуватися ближче до закінчення терміну спостереження. На сьогодні такої потреби немає. У тернопільському дитсадку номер 12 до карантину працювали 6 груп, які відвідували 194 дитини. Нагадаю, в Тернополі з 1 червня відновили роботу 35 із 38 дитячих садків після понад двомісячної перерви. Усім працівникам зробили експрес-тести на COVID-19, тоді коронавірусної інфекції ні в кого не виявили. 29 людей на Тернопільщині захворіли на COVID-19 через те, що порушили правила карантину. Про це сьогодні повідомила головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. За її словами, близько 50 людей зібралися на день народження. Святкували в Баворові Тернопільського району. У 5 осіб контактних по сім'ях також підтверджено COVID-19. Сьогодні передано матеріали в поліцію для відкриття кримінального провадження за порушення вимог адаптивного карантину, а також вимог постанови Кабінету міністрів України. А в цілому ситуація по області така. У нас за цих 2 тижні карантину, введення адаптивного карантину, погіршила ситуація у місті Тернополі. Сьогодні, на сьогоднішній день, складає 24,9. У Тернополі, Збаражі, Тернопільському та Кременецькому районах рекомендували не послаблювати карантин. Таке рішення прийняли сьогодні на позачерговому засіданні обласної техногенної комісії, повідомив голова облдержадміністрації Володимир Труш. За його словами, таке рішення прийняли через збільшення кількості хворих на COVID-19 в цих районах. Наразі там не поновлюватимуть роботу санаторії та бази відпочинку, також заборонено проводити масові заходи. Інцидентність по даних регіонах, які я озвучив, є більше 12. Згідно постанови Кабінету міністрів України, ми маємо право це зробити. Хотілося б також зазначити, на комісії обговорювалося питання щодо послаблення карантинних заходів, зокрема в Шумському районі. Раніше ми по Шумському і Кременецькому району посилювали карантинні заходи, не вводили адаптивний карантин в зв'язку з тим, що інцидентність була більше 12, відповідно, інфікованих було більше набагато. І ми маємо як результат сьогодні, Шумський район на протязі вже тижня не має захворювань.
Незважаючи на це, від завтра в Тернополі на пляжі Циганка розпочинається купальний сезон, який триватиме до 1 вересня. Відповідне рішення прийняли на засіданні виконкому міськради, розповіла речниця міськради Мар'яна Зварич. За добу в області лабораторно підтвердили 8 випадків коронавірусної інфекції, повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, 7 людей захворіли у Тернополі та 1 людина в селі Гаї-Гречинські Тернопільського району. Летальних випадків за добу не зареєстровано. Обласним лабораторним центром проведено власне досліджень з території області 152 і плюс завершені дослідження матеріалу, який був доставлений з Волинської та Львівської областей. Станом на ранок кількість лабораторних досліджень стосовно мешканців області методом ПЛР склала 15508. Проводяться подальші дослідження методом ІФА. Всього обстежено 517 чоловік з позитивним результатом на імуноглобуліни класу G – 17 чоловік. Загалом на Тернопільщині коронавірус виявили в 1313 осіб, із них 1215 – це дорослі, 98 – діти, каже епідеміолог. Одужали 987 осіб. Померли через ускладнення від коронавірусної інфекції 26 людей. Ще 300 людей в області хворіють на COVID-19, повідомив Володимир Панич. Водія автобуса, з якого випала та померла 15-річна Наталія Цар з села Криве Скалацької громади, судитимуть. Про це сьогодні повідомила речниця прокуратури області Леся Гурецька. За її словами, його обвинувачують у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть. Це друга частина 286 статті Кримінального кодексу України. Вона передбачає ув'язнення від 3 до 8 років з можливим позбавленням водійських прав до 3 років. Як розповіла Леся Гурецька, прокурор встановив, що 18 жовтня минулого року на ділянці дороги Тернопіль-Скалат-Жванець між селом Колодіївка та Скалатом водій автобуса Кам'янець-Подільський-Тернопіль не обрав безпечну швидкість руху, заїхав у яму, через що задні двері відімкнулися і з автобуса випала неповнолітня пасажирка. Також водій перевозив забагато людей, тому дівчина стояла біля дверей, каже Леся Гурецька. Дитина випала на асфальт і вдарилася головою. По дорозі до лікарні вона померла. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться вже о 19:00.